Глядачі, ви стоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Журналісти-розслідувачі відшукали в Дубаї ОАЄ, який став прихистком для російської еліти після військового вторгнення РФ в Україну, розкішну віллу посібника Путіна, глави Чеченської республіки Рамзана Кадирова. Про це йдеться в матеріалі «Української правди». Видання зазначає, що лише у 2021-2022 роках Кадиров міг відвідувати Об'єднані Арабські Емірати 14 разів. Саме стільки разів, за даними публічних онлайн-радарів, в ОАЄ приземлявся його приватний літак – розкішний Airbus A319. Вартістю близько 80 мільйонів доларів у Кадирова з'явився у 2013 році, а у поле зору російських журналістів він потрапив у 2017 році, коли фото з однієї зі спалень літака опублікував російський пропагандист і співак Тімоті. В тому, що літак належить саме Кадирову, у журналістів ОП немає жодних сумнівів. Якщо проаналізувати всі перельоти цього борту, то не можна не помітити, що домашній аеропорт у нього саме аеропорт міста Грозний, Чечня. А перельоти літака збігаються з нечисленними міжнародними візитами й зустрічами у Москві Кадирова. Загалом борт відвідує Емірати мало не щомісяця. При цьому журналісти впевнені, що під час усіх цих візитів людина фінансового рівня Кадирова навряд чи користується готелями. На підтвердження цієї теорії розслідувачі проаналізували останні рейси літака до ОАЄ. Так, 26 лютого 2022 року літак Кадирова на один день відвідав Дубай. До цього 23 лютого музикант з Еміратів виклав в Інстаграм фото, яке він підписав з віце-президентом Чечні. На фото дійсно заступник Кадирова Адам Делімханов, який, за словами самого глави Чечні, з перших днів керує кадирівцями, які разом з іншими найманцями у складі російської армії почали повномасштабне вторгнення в Україну саме в ніч з 23 на 24 лютого. Журналісти відзначають, що фото вдалося знайти за геотегом п'ятизіркового готеля «Джумірадж Забельсарай», який розташовується на відомій насипній пальмі Дубая Джумейра. Вартість найдешевшого номеру у готелі – $700 за добу. Вілли при готелі коштують близько $3000 за добу. На цій території також є і приватні вілли. Вдвічі менші за розміром вілли, ніж та, яка нібито належить Кадирову, можна зараз знайти у продажу вартістю близько $7 мільйонів. Ймовірна вілла Кадирова на території готелю «Джумірадж Забельсарай», за інформацією джерел «Української правди», саме на території цього готеля – одна з вілл Рамзана Кадирова. За цим самим геотегом розслідувачі УП знайшли й інших представників найближчого оточення Кадирова. Серед них – Заур Таймазханов, який є старшим офіцером підрозділу «Собор Терек» Російської Федерації, а простіше кажучи, офіцер кадирівського спецназу. В його профілі в Інстаграм журналісти відшукали дві фото 2014 та 2017 років, на яких Таймазханов фотографується на фоні вілли. Це і є та сама вілла Кадирова на території п'ятизіркового готелю «Забельсарай Рояль» «Резиденс оф Пал» Джумірах. Вілла Кадирова під номером 21 – одна з двох найбільших та має зручне усамітнене розташування. В якості доказу журналісти поки наводять кадри з репортажу телеканалу «Грозний», який у 2017 році повідомляв про зустріч Кадирова в Дубаї з керівником однієї з найбільших місцевих будівельних компаній. Зустріч відбулася вночі просто на віллі Кадирова, де він пізніше зустрічався із іншими представниками будівельних компаній, в тому числі у 2021 році. При цьому видання нагадує, що з початку повномасштабного вторгнення в Україну Рамзан Кадиров вже зробив декілька спроб створити фейки про начебто своє перебування в Україні. Водночас він спростував інформацію про те, що його родина та родини його оточення перебувають у Дубаї. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну джерела ОП навідались на територію готеля і змогли зробити фотографії вілли Кадирова, біля якої також був помічений Rolls-Royce. На меншій віллі, яка розташовується поряд, за даними співрозмовників «Української правди», постійно мешкають 3-4 чеченські охоронці Кадирова, на випадок, якщо Кадиров або члени його родини вирішать завітати туди знову. А за самою віллою Кадирова, за даним виданням, доглядає його офіційний радник і представник глави Чечні в арабських та мусульманських країнах Турко Даудов. На сторінці Даудова в Інстаграм багато фото, в тому числі разом з сином Кадирова Адамом, біля тієї самої вілли в Дубаї у 2021 році. Також є фото Даудова біля тієї самої вілли Кадирова у компанії двох охоронників глави Чечні. Праворуч – офіцер спецназу загону швидкого реагування російської нацгвардії у Республіці Чечня Зайнуддін Зангаєв. Якщо перейти на його профіль, то він порожній. Але якщо подивитись фото і відео, де Зангаєва було відмічено, то можна побачити, що він зараз може брати участь у військових діях в Україні.
або, як і його начальник Рамзан Кадиров, вдає, що бере участь у бойових діях в Україні, знімаючи фейкові відео, хоча насправді перебуває у Чечні та мріє про Дубай. До зустрічі, глядачі, вистоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.